ефірі «Підсумок фактів понеділка» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. На передовій сьогодні було вже 15 обстрілів, найгарячіше біля Водяного, Авдіївки, Красногорівки і Павлополя. Окупанти гатять з артилерії, мінометів, гранатометів і кулеметів. На щастя, наші вояки не ушкоджені. Загострення нині і в районі Мар'їнки. Сьогодні вже було 5 ворожих атак. І звідти репортаж Олега Корнієнка. Понівечені будинки, посічені дерева та подекуди зрешечений паркан. Так виглядають околиці Мар'їнки на шостий рік війни. Тут кожен сантиметр землі і кожна споруда – неначе попереджувальний знак. Бойові дії зовсім близько. До того ж, про свою присутність постійно нагадує ворог. Але на передовій бійці на ці обстріли реагують стримано. Уважно прислухаються і лише в разі небезпеки дають відсіч. За останні дні на цій ділянці фронту найманці неабияк активізувалися, переконують хлопці. Трошки дурять, обманують, запрошують тишу, а самі в цей момент стріляють. Багато раз таке було. Активізувалися. Як це проявляється? Та щодня стрільба. Зранку було, ну, ще темно. Вже стріляють росіра, навіть видно, звідки вони стріляють. Раніше вони такого, ну, більше боялися. Та якщо окупанти вдарять з важкого, терпіти ніхто не буде, бо за спинами цих хлопців кілька тисяч не місто. Коли вже прицільно починає бити, тоді треба вже гасити точки більш чимось крупнішим. Та сьогодні ворог неначе випробує нерви військовослужбовців. Після стрілецької зброї найманці взялися за гранатомети. Але бійці переконують, окупанти не атакують, а провокують, аби створити яскраву картинку російським пропагандистам. Хочу сказати, ну, доклад, яким опаганням в цей час, там також до них приїжджають журналісти, обидві іноземні. Можливо, для цього не провокують, щоб сказати, що ми на них нападаємо, там, чи атакуємо їх, чи обстрілюємо їх. Якщо ж українські бійці не відповідають, окупанти починають бити по мирному люду, аби потім населення повстало проти армійців. Ми раніше казали, що ми провокуємо сепаратистів, що вони нас обстрілюють, і виходить така картина. Тобто винуваті саме у нас. Ну, як би не сталося, то не стріляв, практично завжди винуваті українські військові. І доки тут, на околицях Мар'їнки, бійці боронять місто, жертвуючи собою, на іншій частині вирує звичайне життя. І про те, що фронт неподалік, нагадують лише постріли, які лунають за кілька сотень метрів. З Донецької області Олег Корнієнко, Роман Щербаков, Микола Абдуназаров. Факти. ICTV. Уряд Грузії пішов на поступки демонстрантам, які продовжують страйкувати під парламентом. Правляча партія погодилась провести парламентські вибори наступного року за пропорційною, а не мажоритарною системою. Однак активісти вимагають також відставки спікера, очільника МЗС і керівника прикордонної служби, а також міністра внутрішніх справ після жорстокого розгону протесту, коли поліція застосувала гумові кулі та сльозогінний газ. Тоді постраждали понад 240 людей. Тим часом в МВС почалися розслідування дій співробітників під час зіткнення з протестувальниками. 10 правоохоронців уже звільнили. Сьогодні влада виконала одну з наших умов. Ми бачимо, що сила народу більша, ніж влада окремих людей. Ми маємо говорити ще голосніше. Можновладці мають нас почути. Почути вимоги народу. Останні події неабияк згуртували грузинів. У відповідь на заборону Путіна авіасполучення з Грузією в Україні почався флешмоб «Відпочивай у Грузії». Адже такі дії Москви скоротять потік туристів на чверть. Тож організатори акції закликають своїх громадян підтримати туристичну галузь і не їздити за кордоном у відпустку, а залишати гроші в країні. Також найбільша мережа кінотеатрів Грузії припинила показувати фільми російською, а грузинські футболісти вдягли футболки з написом «Наша країна окупована Росією». До парламентських виборів в Україні залишилося менше місяця. І політсили продовжують ознайомлювати українців зі списками своїх кандидатів. Зокрема, опозиційний блок наголошує, що має у списку підприємців, виробників та понад 70 мерів міст. Політсила планує продовжити децентралізацію і має план дій для розвитку усіх галузей. Подробиці далі в репортажі. За останні 4 роки Ужгород значно змінився. Тут оновлюють площі та вулиці, капітально ремонтують житловий фонд. На десятках багатоповерхівок замінили дахи. Ремонтують водопровід, каналізацію та електромережі. Торік запрацював і сучасний центр надання адмінпослуг. Своїм дітищем мер міста не натішиться. Це і реєстрація місця проживання, всі види, значить, землекористування, землевідведення, всі послуги, що стосуються містобудування, архітектура. Це була моя ініціатива, що ми
саме в міській раді, тому що ну, це фактично в центрі міста, зручно, комфортно. І от ми в такий короткий період часу створили такий от сучасний центр надання адмінпослуг. Задоволені люди і реконструкцією набережної Незалежності, на якій росте найдовша в Європі липова алея. Вручну, щоб не нашкодити деревам, замінили стару бруківку, проклали асфальт, замінили лавки, світильники та урни для сміття. Велике задоволення пройтися по оновленій набережні і подивитися і подихати липами. А от мер Запоріжжя Володимир Буряк сам до парламенту не йде, але делегує представників промислового регіону, щоб вони могли захищати інтереси громади. А зрушення є. Старі маршрутки витісняє новий муніципальний транспорт. За гроші міста купили майже сотню сучасних автобусів. На черзі електротранспорт. У нас в цьому році це і закупка в лізинг нових тролейбусів. А також ми закупили 12 трамваїв із країн Європейського Союзу і запустили їх на наші маршрути. Вони були капітально відремонтовані. Амбітний проект – побудова нового терміналу місцевого аеропорту. Він обійдеться майже в 1 мільярд гривень. Будівництво вже на фініші. Це не лише збільшить прибутки комунального аеропорту, а й заохочуватиме закордонних інвесторів, вважає мер. Загалом у списку опозиційного блоку понад 70 голів міст та керівників великих підприємств. Із найвідоміших тут мери Харкова, Одеси, Маріуполя. Мы представляем всю Украину, защищаем наши национальные интересы. В городах будет оставаться больше денег. Мы поддержим промышленность, чтобы был реальный рост заработных плат и пенсий. Сами будем решать, как будут называться наши города и улицы, на каком языке разговаривать и какие памятники ставить. Вони об'єдналися, щоб відродити економіку та повернути мир країні, наголошують опоблоківці. Оксана Михайлова, Світлана Ковбиця, Факти, ICTV. З 1 липня в Україні чергове підвищення пенсій. Зокрема, тим людям, які мали великий трудовий стаж, але невелику зарплату. Йдеться про жінок, які пропрацювали понад 30 років, та чоловіків зі стажем понад 35 років. Тепер їхні пенсійні виплати будуть не менше 2 тисяч гривень. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман і нагадав, що підвищення виплат усім категоріям пенсіонерів анонсували ще в січні 2018 року. Відтоді збільшені пенсії отримали військові пенсіонери і представники небезпечних професій. І ось тепер знайшли механізм перерахунку для людей із великим стажем. На найближчому засіданні уряду маємо ухвалити всі необхідні рішення, щоб з 1 липня такі люди отримали підвищення своєї пенсії на постійній основі. І такі пенсії будуть становити не менше вже 2 тисяч гривень. У Казахстані одна людина загинула і майже 80 постраждали під час пожежі на військовому арсеналі. Після займання почали вибухати боєприпаси. Місцеві ЗМІ повідомляють, що там зберігали ще стару радянську зброю. Інцидент стався неподалік населеного пункту Арись. Нині триває евакуація 40 тисяч мешканців. У регіоні оголосили режим надзвичайного стану. Причину пожежі ще встановлюють. А у Німеччині зіштовхнулися два військові винищувачі. Інцидент стався під час тренувальних польотів. Після аварії літаки впали, але обидва пілоти встигли катапультуватися. Одного вже знайшли, він живий, але другий загинув. Для пошуків задіяли військові та цивільні вертольоти. За даними німецького МВС, уламки винищувачів на відстані 10 кілометрів один від одного. Експерти поки не можуть назвати причини зіткнення. За попередньою інформацією, літаки зачепили один одного. Триває розшифровка бортових самоліт. Упустив. У Києві посипався ще один міст. Біля станції метро «Сокорки» на автівки, що рухалися, почали падати шматки бетону. Одній пошкодило капот і передній бампер. Водій, на щастя, не постраждав. Поліцейські аварійну ділянку огородили, втім через затори деякі автомобілісти продовжували їхати по шматках бетону. Столична влада на інцидент відреагувала швидко. Мер Віталій Кличко звільнив очільника «Київавтошляхмосту». Саме він мав контролювати стан об'єкта. Також міський голова доручив обстежити всі такі споруди у столиці. А у Полтаві мешканці борються проти руйнації доріг. На околицях міста люди перекрили рух вантажівкам. Кажуть, фури нахабно їздять перевантаженими, і їхня щойно відремонтована дорога руйнується на очах. Тетяна Доцяк дізналась подробиці. Це передмістя Полтави, селище залізничників. Жителі околиці зупинили фуру, вщент завантажену піском. Не пустять, кажуть, доки не зважать. У 30-градусну спеку їхати через населений пункт не мають права машини понад 24 тонн. Та в цій значно більше. Вони їздять ночами, розбивають нам дорогу. У нас почали труситися стекла, звеніть посуда.
Ну, у людей вообще по домам трещины пошли. Ну, полный беспредел. І це не вперше, кажуть місцеві. Вщент завантажені піском фури караванами їздять через їхній мікрорайон уже з місяць. Відтоді, як дорожники взялися за ремонт траси Харків-Полтава. Саме цією дорогою мали їхати вантажівки з піщаного кар'єру до траси, де ремонтують дорогу. Та щоб зекономити десятки кілометрів, час і пальне, фури поїхали просто через село. Від вантажівок не тільки гуркіт і вібрація, кажуть місцеві, а й руйнується новий асфальт, який добивалися відремонтувати з десяток років. Водіїв просили дотримуватися правил, фури зупиняли, погрожували перекрити дорогу, та перевізнику байдуже. Представники ОНУРа запевнили нас, що в подальшому ці автомобілі по дорогам міського значення їздити не будуть і перегрузу фактично у них не буде. По документам подання автівців вже є перегруз. Сам водій закрився в кабіні і пояснювати бодай щось відмовляється. Люди не відпустили його аж до ранку, доки не приїхали представники Укртрансбезпеки. А от представники компанії-перевізника приїжджали вночі, пропонували людям кілька машин піску, аби тільки ті розблокували фуру. Ніхто не погодився. Поки ребята не відпустять, стойте тут. У супроводі поліції, Укртрансбезпеки та місцевих жителів фура вирушає на зважування. Спеціальні ваги на в'їзді в місто. Результат місцевих обурив. Вага перевищує норму вдвічі. 52 тонни. Так це більше, ніж може взяти. За 14 нема перегруза? Водій просто втікає. Скажіть, будь ласка, у вас 54 тонни. Як ви так... Чому ви везли через село? А правоохоронці кажуть, тепер покарають і водія, і перевізника. Поліція випише штраф за порушення правил дорожнього руху під час перевезення вантажу. До того ж, перевізник відшкодує і пошкоджений у населеному пункті асфальт. Штраф в розмірі 1700 гривень. І розрахунок плати за проїзд там, відповідно до кількості перевантаження в процентному відношенні буде нараховуватися плата. Перевізник ОНУР зареєстрований у Львові. Там кажуть про ситуацію в Полтаві вперше чують. Чи будуть якось реагувати, пообіцяли дати відповідь на офіційний запит. Та полтавці кажуть, якщо водії вантажівок не припинять їздити повз їхні будинки, перекриють дорогу. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, факти ICTV. Ну що ж, факти продовжують боротися за справедливість і прощаються до завтра. Гарного вечора.